Дельта і Дельта Плюс – нові штами коронавірусу. До чого готуватися українцям? Нові рекомендації Ради національної безпеки та оборони і думки про те, що варто закрити кордон. Про це будемо говорити далі. Мене звати Ольга Сніцарчук, працюю в прямому ефірі. Це Суспільна студія. Давайте розпочнемо із інформаційної довідки. Що ж це за Дельта і Дельта Плюс і що вони означають для світу? Катерина Данилович, далі. Дельта – новий штам коронавірусу, який вперше зафіксували в Індії. Нині його виявили у 92 країнах світу. Фіксують Дельту і в Україні. Учора підтвердили перші випадки інфікування. Вірус виявили у 2 людей, які повернулися з Росії. Новий штам легше передається, а тому розповсюджується швидше. Вірус став агресивнішим. Більша вірогідність після інфікування потрапити до стаціонару, зокрема до реанімації. Шотландські вчені повідомляють, основна небезпека нового різновиду коронавірусу в тому, що він поширюється в основному на молодь від 12 до 20 років. Дослідження Оксфордського університету каже, хоч новий штам і стійкіший до вакцин, захистити від нього можуть AstraZeneca та Pfizer. Про це повідомляє інформагентство Reuters. Наразі виявили також мутований штам Дельти – Дельта Плюс. Він іще легше передається. Дельта Плюс нині виявили в 9 країнах, зокрема у Сполученому Королівстві, США, Польщі та Росії. Катерина Данилович, Володимир Варфоломєєв, Суспільна студія. Перші два випадки Дельти вже зафіксували в Україні. Про це напередодні заявив секретар РНБО Олексій Данилов. Також в Раді національної безпеки та оборони відбулася нарада напередодні, на якій вирішували, що робити далі. Один із учасників цієї наради в себе на сторінці у Фейсбуці розкрив деякі подробиці. Це Михайло Радуцький із «Слуг народу». Давайте заслухаємо, а далі коментарі наших гостей. Запровадити обов'язкове ПЛР-тестування для людей, які приїжджають до України з Російської Федерації, Білорусі, Великої Британії та Португалії. Встановити обов'язкове ПЛР-тестування на пунктах пропуску з окупованих територій Донецької, Луганської областей та Криму. МОЗ має розробити алгоритм для оперативного посилення карантину на рівні місцевої влади. Підрозділам МОЗ посилити роботу з епідеміологічного нагляду, посилити роботу з виявлення штамів коронавірусу, рекомендувати національній поліції посилити контроль за дотриманням карантинних обмежень, рекомендувати МОЗ прискорити темпи вакцинації. Ну, а далі я представляю своїх гостей. Це Сергій Дубров, професор медицини, також Ольга Стефанишина, народна депутатка від фракції «Голос», Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», та Олег Бойко, який є керівником відділу комунікацій Державної прикордонної служби України. Добрий вам вечір. Давайте розпочнемо з Сергія Дуброва. Всім добрий вечір. Давайте розпочнемо з Сергія Дуброва. Ми почули ці рекомендації, які звучали на нараді РНБО, наскільки вони доречні, можливо, ви щось додасте до того, що зараз розглядається. Пане Сергію, вам першим слово. Ну, дійсно, в Україні вже є мутований штам Дельта, це підтверджено в Інституті молекулярної біології і генетики, і мені здається, що ті заходи, які пропонує запровадити РНБО, жорсткий контроль кордонів з країнами, в яких найбільша кількість захворювань, зареєстрованих, спричинених мутованим вірусом, штамом Дельта або Дельта Плюс, міграцію з цими країнами слід суттєво обмежити. Пан Олег Бойко, в цьому контексті, які зараз є рекомендації ви прикордонної служби і які пункти, можливо, вже закриті і вжиті в заходи, зокрема, додаткове ПЛР-тестування, могли би поінформувати? Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Ну, ситуація у нас наступна. У нас з 17 червня, навпаки, було послаблення деяких карантинних обмежень, згідно з рішенням уряду. І у нас громадяни України, які прибувають за кордоном, можуть прибувати на загальних підставах, а іноземці повинні мати ПЛР-тестування або довідку про повне щеплення, або довідку з експрес-тестування. Притому ПЛР або експрес-тестування має бути давністю до 72 годин, а також мати з собою страховий поліс, який передбачає лікування COVID або обсервацію. Водночас Держприкордонслужба має досвід більш жорстких карантинних обмежень,
внесенням там застосунку дія на кордоні, завжди проводиться температурний скринінг осіб, які прибувають за кордон, опитування. В принципі, кажу, є досвід і більш жорстких карантинних обмежень. І якщо буде відповідне рішення уряду, Держкордонслужба готова буде його виконувати дуже швидко. Дякую. Від фракції «Європейська солідарність» напередодні надходила пропозиція, вони її достатньо гучно висловлювали в своїй заяві, про потребу закрити кордон із Росією. Ніна Єжаніна, до вас запитання, ваша аргументація. Насамперед треба відзначити, що знову чомусь Міністерство охорони здоров'я пізніше за навіть політичні сили говорить про небезпеку, яка загрожує Україні. І тому знову відсутність інформації, яка потрібна для українців, для держави в цілому, для того, щоб далі керувати процесом, а не пожинати вже наслідки і діяти в таких умовах, коли вже іншого нічого не може запропонувати. Я хотіла би звернутися зараз до міністра охорони здоров'я, що не тільки на долю попереднього міністра випали випробування з попереднім штамом і з неготовністю країни, а вже очевидно, що його чекає така ж сама ситуація. Тому чим раніше вони приймуть рішення і щодо тих заходів, про які щойно говорили колеги, це буде найвірніший крок України задля підготовки країни до можливості, краще, звісно, б її не було, але обов'язково і нашу країну, в нашій країні буде фіксуватися значно більша кількість випадків, оскільки вже цей саме штам є в 92 країнах. Наша Україна не зможе проскочити це питання, як би не хотілося там владі, про що вона говорила попередній раз. Наразі ми маємо дуже низький рівень вакцинації, і тому наша політична сила наголосила відразу ж, коли стала доступна інформація про те, що відбувається в Російській Федерації, і яку загрозу зараз несе для України міграція людей між країнами, ми наголосили на тому, що кордони просто треба закрити. Країна має підготуватися до нового штаму. Ми з тим штамом майже не впоралися, якщо не сказати, що зовсім не впоралися. Менше 1% людей на сьогодні вакциновано повністю. Ви розумієте, 99% громадян України зараз підпадають під ризик захворіти новим штамом з неспроможністю медицини відреагувати адекватно. Тому треба насправді зараз цьому приділити поза всі політичні питання, які існують в країні, все ж таки цій проблемі приділити найбільше уваги. До цього ми якраз і закликали. Дякую. Повернуся ще обов'язково до кордону із Росією. Єдине, що хотіла би ви, Ольги Стефанишиної, спитати, чи ви погоджуєтеся з цими оцінками? Можливо, у вас є інші ідеї в цій ситуації? Дивіться, я сьогодні би все-таки порадила Міністерству охорони здоров'я і уряду робити наголос на вакцинації, тому що якщо вже у нас виявлений цей штам, а я думаю, що він виявлений насправді, він є не один, тому що тестування в нас не завжди відповідає нашим потребам. Тому я би вже говорила про те, що, скоріше за все, і цей штам, в тому числі, буде в нас, на превеликий жаль, широко розповсюджений. Тому сьогодні потрібно якомога більше захищати людей. І я, користуючись можливістю, хочу всім сказати, незважаючи на те, що зараз здається, що в нас дуже мало випадків, що всі вже знімають маски, і що нібито коронавірус відпустив, насправді нас чекає ще більша хвиля. Тому вакцинуватися сьогодні вкрай потрібно за першої ж змоги вакцинами, які доступні. І ті 10 мільйонів доз, які нам обіцяли ввести до кінця літа, це мінімум, який ми маємо досягти. Але для цього сьогодні і Міністерство охорони здоров'я, і влада на місцях, і самі люди мають включити турборежим і почати активно вакцинацію населення. Дякую. Ольга, Сергій Дубров, до вас звертаюся. Як ви оціните ці коментарі? Можливо, у вас є поправки щодо деяких даних, і чи ви погоджуєтеся з цими тезами? З Олею не завжди погоджуюсь, буває таке, але в тому, що Оля говорить зараз, я абсолютно на 100% згоден. Дійсно, ті результати, які вже є стосовно вакцинації AstraZeneca і Pfizer,
є надійним захистом проти мутованого штаму і дельта плюс, понад 90% ефективність. І дійсно не можна не погодитись з Оліними словами, що треба вакцинуватися в турборежимі. Вакцина є, понад 2,5 мільйони доз є на національному та регіональних складах, і це може нас певним чином врятувати. Стосовно закриття кордонів, ну, з Росією так точно погоджуюся, оскільки досить висока міграція, не дивлячись на війну, досить висока, найбільша міграція, це саме з російської сторони. І ті цифри, які ми зараз бачимо, більша потреба в госпіталізації хворих, більша потреба в наданні реанімаційної допомоги, ну, це досить ризиковано для медичної системи. Ми поки що справлялися, але ну, більше ніж отих отам 75-80 тисяч ліжок ми фізично не зможемо забезпечити, і тому треба максимально стримувати або уповільнювати розповсюдження мутованих штамів. Олег Бойко, до вас також запитання. Чи готується Державна прикордонна служба до такого закриття кордонів з Росією? Якщо не йде така підготовка, то в разі, якщо потрібно якесь додаткове рішення РНБО чи уряду, наскільки хутко ви готові здійснити це? Ну, закрити, якщо буде вказівка, буквально одразу після оприлюднення відповідного рішення і набуття його ним чинності. Але варто зазначити, що в нас на кордоні з Росією і зараз функціонує 5 пунктів пропуску, і вони ще закриті, виходить, з першого введення карантинних обмежень, які були в нас ще весною минулого року. Ну, і як я вже казав, що Держприкордонна служба має досвід більш жорстких карантинних обмежень. Якщо ви пригадуєте, що в нас були припинені деякі види сполучення через державний кордон, тільки там евакуаційні рейси, у нас, кажу, було внесення застосунку дія. Так що тільки буде рішення відповідних органів, прикордонники готові його виконувати буквально негайно, і досвід у нас є. Я тільки уточню, відповідні органи, це в даному випадку для вас чия вказівка має бути? Зараз обмеження внесені постановою Кабінету міністрів 1236. Відповідно, якщо будуть внесені зміни в цю постанову, відповідні, ми будемо їх виконувати. Тобто урядове рішення? Так, так. Ніна Южаніна, до вас запитання, чи вас влаштовують такі відповіді, і скільки часу, на вашу думку, потрібно надати для того, щоб реалізувати цю ідею? Ну, абсолютно очевидно, що треба це вже було зробити ще вчора. Посилити всі карантинні заходи однозначно, по-справжньому, з усіма довідками і перевіркою тих, ну, якби скринінг температурний, все, що ви проговорили тільки що з тих заходів убезпечення, які існують на сьогодні. Але насправді треба і на цей час, поки не вгамується отака епідемічна ситуація в Російській Федерації, припинити зв'язок. Це всі і авіаційне сполучення, і автобуси, і автомобільні пересування громадян. Тому що, зрозумійте, будь ласка, для нашої країни має бути це понад завданням. Якщо інші країни, ми ж знаємо, що багато європейських країн зараз так і не відкрилися повністю і лише дозволили не використовувати маски на вулиці, а всі заходи безпеки продовжують існувати. Мені здається, що в нашій країні поспішили оголосити про те, що там знизити степінь ризику чи категорію цього ризику і епідеміологічної ситуації. І ми вже себе вільно відчуваємо. Отже, зараз вже настільки багато інформації відомо про Російську Федерацію, що ну, ми просто маємо відреагувати терміново. Тому я ще раз хотіла би, щоб всі заходи були уже передбачені. Нічого чекати не потрібно. Якщо ми вийдемо з цієї ситуації в кращий спосіб, при закритих кордонах і при неможливості пересуватися, і хтось буде дорікати, але це збереже здоров'я багатьом людям, я думаю, що країна вчинить тоді правильно. Дякую дуже. Оля Стефанишина, могли би ви відреагувати, чи погоджуєтеся з цими тезами?
Ну, я, звичайно, погоджуюся з тим, що нам потрібно обмежувати сполучення з тими країнами, в яких вже вирує цей штам, особливо, звичайно, з Російською Федерацією. Але я би ще хотіла підкреслити, що крім того, що ми маємо сьогодні включити турборежим по вакцинації, все ж таки розуміти, що сьогодні в Україні ну, двома дозами вакциновано 1% населення. І на кінець літа ну, оптимістичні сценарії, вони все одно не врятують Україну дуже сильно. Кожен, хто вакцинується, це вже буде йому в плюс, його захист. Але все одно цей агресивний штам, він вдарить по нас, скоріше за все. Тому я би ще хотіла сказати, дуже важливо. Пан Сергій сказав, що потужності системи охорони здоров'я були максимально використані вже навесні. Їх треба все одно намагатися посилити. Потрібно сьогодні вже, знаєте, не так, як минулого року, що восени схопилися і почали готувати лікарні. Вивчити все, що було зроблено, не так. Минулої осені, минулої весни. І все ж таки підготуватися до порятунку людей, тих, які не встигнуть вакцинуватися, тих, яких може вразити вірус. Пане Сергію, до вас запитання. Я сьогодні була свідком, як ви медиків розпитували журналісти щодо нових штамів коронавірусу і, ну, і дельти плюс, і особливо торкалися до питання диференціації вакцин. Ви теж згадували про те, що Pfizer і AstraZeneca, вони допомагають, так би мовити, захищатися в цій ситуації, але от зараз багатьох вакцинують Sinovac-ом. Ваша оцінка, наскільки тут люди повинні себе безпечно почувати перед новими штамами? Ну, ви знаєте, дослідження проводилися, на які я посилався, це європейські дослідження. Поки що Євросоюз не схвалив китайську вакцину, тому немає досліджень щодо коронаваку. Ну, з найбільшою ймовірністю ефективність коронаваку так само буде високою, але для цього слід проводити дослідження. Тобто дослідження європейські, тому є вакцини ті, що схвалені ЄМА. Ну, наскільки тим людям турбуватися, які вже вакцинувалися Sinovac-ом, коронаваком? Ну, ми можемо зараз говорити лише гіпотези. Гіпотетично ефективність від коронаваку також має бути ну, досить високою. Але це просто припущення. Без досліджень наукових ми говорити не можемо про ефективність. Дякую дуже. У нас також є цитата секретаря РНБО Олексія Данилова в інтерв'ю ТСН. Він декілька тез сказав. Давайте послухаємо. У нас є 4 лабораторії, які є всі необхідні, 2 є приватними, 2 є державними, які все необхідне обладнання для того, щоб виявляти. У нас немає сьогодні достатньої кількості саме тестів для того, щоб тести показували, що це саме ці штампи. Ми зараз маємо над цим працювати, ми зараз співпрацюємо з Світовою організацією охорони здоров'я. Хто може прокоментувати оцю відсутність достатньої кількості тестів? І я не знаю, за вашою оцінкою, чи це достатня кількість лабораторій? Мені здається, що питання, а взагалі тести є, які можуть відокремити саме цей штам Дельта, Дельта Плюс від попередніх штамів? До кого це питання може прозвучати? Можливо, Сергій Дубров міг би роз'яснити тут так, якраз краще. Прокоментувати це питання. Тобто вірус той самий взагалі, так? Тобто це вірус SARS-CoV-2 і антиген і ПЛР-дослідження як на альфа, бета, капа, гама, дельта, він буде показувати позитивний результат, якщо людина інфікована. Інше питання в тому, щоб визначити саме яка мутація є у того чи іншого штаму вірусу, для цього потрібна секвенація. Дійсно, в Україні досить небагато є можливостей проводити секвенацію. Коштує секвенація дуже дорого, але вчора ми вже отримали підтвердження з Інституту молекулярної біології та генетики Національної академії медичних наук про 2 випадки захворювання інфікованих саме хворих штамом Дельта. Принципового значення для клініцистів дельта то чи не дельта або для хворого не існує, оскільки протокол лікування пацієнта дельтою або іншим штамом він наразі сьогодні не відрізняється і немає потреби всіх абсолютно
захворілих ідентифікувати, мутований то штам чи не мутований. Це дуже дорого. Але розуміти ситуацію в країні ми маємо, і дійсно протягом декількох тижнів, я думаю, що більшість хворих, більшість нових випадків будуть саме спричинені мутованими штамами Дельта та Дельта Плюс. Дякую, дуже зрозуміло. Чи має бажання хтось відреагувати і щось додати? Конкретно до історії з тестами. Якщо ні, то я до Олега Бойка також ще звернуся. Серед тих ідей, які прозвучали на нараді РНБО, це запровадження ПЛР-тестування на пунктах пропуску з окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Чи вже здійснюється таке ПЛР-тестування? Можливо, ви так частково згадували, але, можливо, маєте більше інформації. В КПВВ здійснювалося, вони були безкоштовні, але це відповідні державні органи мають забезпечувати. Тут не Державна прикордонна служба України. От, але, в принципі, місця там запровадити взагалі не складно. І, кажу, досвід є і нічого складного. Тобто готові це робити, якщо нічого складного? Ну, на КПВВ це роблять, але представники відповідних служб, не Державна прикордонна служба України. Але це робилося і робиться, і нічого складного немає. Угу. Дякую дуже. І до народних депутаток також запитання. Як ситуація у Верховній Раді? Чи вакцинувалися народні депутати? Наскільки була інформація для депутатів, виділений Pfizer? А чи ви вже скористались такою можливістю? Я можу відповісти. Будь ласка. Давайте, Оля, потім Ніна. Я вакцинувалася вже в поліклініці, ну, у свого сімейного лікаря, AstraZeneca корейського виробництва. Тому я пільгами депутатів не користувалася. Угу, дякую, Ніна. Мені здається, що серед народних депутатів абсолютно невелика кількість вакцинувалася. Я вакцинувалася в п'ятницю, в останній день. І вважаю, що це ніяка не привілегія. Мені здається, що той період часу, коли нас Верховна Рада взагалі має весь час працювати, і коли ми знаходимося в приміщенні, де найбільше є можливість заразитися, що відбулося і зі мною в лютому місяці, складний перебіг хвороби призводить до того, що зараз треба берегти і думати про те, як вакцинуватися. І, до речі, вакцинування теж не пройшло безслідно. Дуже тяжко і непросто. Дякую за те, що поділилися. Останні 30 секунд я віддам Сергію Доброву, щоб підсумувати, зокрема, в контексті вакцинації. Я впевнена, що лікарі і медики уважно стежать за темпами. Наскільки вас це влаштовує, ці темпи? Ну, треба прискорювати, тим більше, що потенційні можливості є, дефіциту вакцини сьогодні немає. Хто хоче жити, мені здається, так, або уберегтися від тяжкого перебігу, має вакцинуватись. І ми бачили кількості, там понад 80 тисяч вакцинацій за день. Це такий результат досить непоганий, але потенційно ми можемо і більше робити. Дякую дуже за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Сергій Добров, Олег Бойко, Ніна Южаніна та Ольга Стефанишина. За декілька хвилин повернуся в цю студію, а вам дякую. Ну і традиційно трошки абсурдів на останок. Це будуть політично-футбольні абсурди. Росіянин і учасник Державної Думи Росії Дмитрій Свіщев запропонував провести товариський матч між зборними Росії та України. Я далі перекладу на ходу. Для того, щоб зрозуміти, хто сильніший, Росія чи Україна, потрібно організувати такий товариський матч. Не треба їх порівнювати, хто в кращій формі, але хотілося б в такий момент відчути і може проявитися зближення народів і культур. Тут лише можна додати, що судячи з історії і багатьох подій, Росія під зближенням народів і культур розуміє лише зближення шляхом окупації. Тому, сподіваюся, такого товариського матчу не буде. А на цьому бажаю вам гарного вечора.